Всім слава Ісу Христу. Приїхав в село Яворів. Приїхав хлопцям кувати. Така пара коней. Може бути ця на продаж чорна. Кобили, так? Ця чорна може бути на продаж. Кого би зацікавило, я номер лишу Василя в описі. 7 років. Будете дзвонити. Кобилі 7 років. Яка би була ціна? 35 заплатити. 35 тисяч платити. Невелика така гуцулочка, але довга. Воно малий мангал, кікай зараз ще тебе покажемо. Такий має файний широкий зад, круглоколений. Така делікатна кобилка. Та не продається. Хіба за дуже добрі гроші. За добрі гроші, так. В загальному я лишу номер телефону Василя в описі, будете дзвонити. Кобилі 7 років. Кого би заінтересувала. Який має перед. Хочу показати цього лощика. Це такий монгол. Не така голова смішна. Такий лисенький. Голова мала, але така прогнена. Як арабського скакуна. Та серйозно, ну дивись. Та як ара, ну, шш, малий. Дивись, як арабський скакун голова вігнена. Що маленький? То кілько йому є? Три місяці. Три місяці лошечкове. Тож міг би продати? Та ще тепер поки що ні. Потім... Ну, в загальному, кого би зацікавило, то можна дзвонити, буде номер буде в описі. Зараз покажемо його маму. Що продається за добрі гроші. Так, це є його мама. Отака кобила. Це мама його. Цього монгола. Дійсно таку голову має смішну. Так, у чорної. Вихор один, нижче очей, голова вузька, така пара коней, приїхала куватці, зараз там ще є одна кобила, ще по тому кінь має підійти. Сьогодні є роботи. Нині роботи є дост. То є така, знаєш, співанка, ой, поїхав до Косова гроші заробіти, таке саме й моє. Таке саме і я, поїхав до Косова гроші заробіти. А далі не будемо співати, бо там матюків багато. Отака пара коней зараз буде куватися. Нагадую, чорна кобила на продажу. Івано-Франківська область, Косівський район, село Яворів. Файна колена, невеличка, але така укладиста, делікатна. Так, форму має делікатну. Ще би трошки росту, якби її додав, фес би була кобила. Треба року добивати. То та так, але... Так що йдемо до роботи. Так, цю підкували. Ця укована. Монгол пішов сати. Трошки дощик почав йти, але мусимо робити. Загні, Вася, цю. А чекай, я викину. Чекай. Або чекай зараз минуту. Хочу показати такі гарні осінні краєвиди. Смереки зелені і поміж то вимальовується такий гарний пейзаж. Плюс дощик. Дуже гарно вимальовуються гори зараз. Дуже красиві місця. Аж приємно працювати в таких місцях. Взагалі роботу свою я люблю. Але тут кругом подивишся, дуже красиво. Так, ідемо кувати циганку. Хочу вам показати, може хтось не бачив, не знає такого. Отак осіння пора, дощик пройшов і так
бачите відпарки з лісу. Дуже красиво, красиво виділяється. Це називається, у нас кажуть, бабе-курі. А такий туман настає з лісу, десь виходить. Називається бабе-курі. Гарно, дуже виділяється. Природа дуже насичена. Зараз така пора. Зелені смереки, помежито жовтий ліс. Гарна у горах природа. І циганка. Циганка куєсь. Вже на три ножі підкували. Ще одна нога. Нагадую, кобила продається. Номер буде в описі. Ціна 35 тисяч. Кого буде цікавити, будете дзвонити. Я вам скажу, що вона має на ногах невисока, але має довжину. Отут ці перекладини, де спереду і ззаду стоя, то такі коні на 1,60-1,65 заходять висотою, а довжина така сама, як у цієї кобили. Отак сьогодні поїхав працювати село Яворів, Косівський район, Івано-Франківська область. Є така співанка, що сам початок, я вже казав на початку, що поїхав до Косова, гроші зароб'єте, але далі не буду співати, бо багато матів. Такі у нас справи. Багато людей показали, питали, точніше дзвонили, питали би показати, як цей, як поміряти правильно підкову, щось такого плану. Я десь покажу, але зараз трохи дощ паде, і то нема кому познімати, бо це все скоро сі робить, то зараз, ну, не дуже виходить так роз'яснювати, показувати, але в загальному десь буде гарна погода, буду кувати і покажу. Але хто хоче, там пошукайте відео, є на каналі, по-моєму, я не пам'ятаю, як називається, у Славах я кував кобилу, і там є, я показував, як заміряти підкову, яким принципом, там усе є, так що пошукайте на каналі відео, і там будете бачити. Отакі варіанти. Там чоловік до мене дзвонив з Волинської області, просив зняти відео, переслати, але то мої коні далеко пасуть, а зараз трошки не виходить, то... Але в загальному я десь покажу повністю цілий процес, як правильно поміряти, як що, чого тримається. Отакі у нас справи. Куємо циганку і заганяємо кармеліту, і ще один кінь має прийти. Отакі у нас справи. Отак. Цигана укована. Файні має копита, цвіки високо. Отако. О, де курман береш? Випускаю її з станка, бо Вася поїхав по обід. Є! Є помало, є. Є гайт! Гайта цигана! А. Пішла рівно, значить добре. Отако. Зараз ідемо. Трету кувати. А ми вітаємо поважних гостей поважним маршом. Я казав Василеві, що лоші та ході, кажу, двісі погодно поїхати, котре з лоші на поліровку. Та може не стати. Ми не займаємо, бо в мене... Так. Польська попруга, не ще треба. Попруга польська. Це прийшов Микола Рибчук, поважний газда Яворова.
Дай Боже. Дай баючку, здоровючка. На пана тобі дякую, що прийшов. Приїхав. Ну та, моя робота така. Ано, чекайте, на я попругу зазнімлю. Це польська попруга, ніколи. Як має бути. Ну, капейстру сам шив. Капейстру, так. Так, куємо зараз такого коня. Фесі спас. І зробив рівош гістов. Отакі у нас справи, так ми працюємо, хлопці, по тих ось сході. Микола аж прийшов там, де я казав, бабе куря з того хребта від. Ну, десь, один, другий, і це третій. Я Лешка, що на дворі, я вийшов машину собі. Ну, яков? Отак, так ми про... Знімай, не я це розпорядку. А що від, ти можеш дати вниз? Отак. І кармеліта у станку з лошечку. Вона вже є у мене на каналі неодноразово. Жереб на похарі. Зроблено УЗД. Це така дівчинка її, піврічна. Ці коні сі не продають. Коня ви не продаєте? Уже ні. Кінь уже не продажний. То вже нема. Весну я знімав, Микола казав, що міг би продати, або такого ще до пари купити. Тепер уже. Так що потискаємо. Що? Я лишу номер твій у описі, будуть дзвонити. Закінчили ми роботу. Лисий укований. То не видно, добре. Чуть листів, які ближче. Дай ногу. Він уже страху не дає. Дай ногу, я кого тебе. Це напхало цього. Все, кінь укований, так як має бути. Їхав на ровари трохи. Файна робота, дай багато Юрчику здоров'ючка. Викачі з левого і ковати до 100 років конь. Дай Бог здоров'я і вам. Дякую за замовлення. Приємно працювати. Давай. З позитивними людьми, ми трохи жартували, сміялися по-різному, і з лесого, і з самих себе. Все файно було, ділика. Отак. Так я працював в Кошівському районі, село Яворів. Вже сі склали, все складено. Заводимося так, і... Що, село Яворів участок плоский, на плоску. Я кажу, що зранку казав, що поїхав до Косова, гроші зароб'єте, але там далі багато матів є, нема що співати. Так що, дякую хлопцям за увагу, за замовлення, глядачам. Та, здоров'ячко, тобі ж ти послухав би це. Треба, звертайтесь і дзвоніть. Це Василь не хоче. Василь не хоче вчити? Так, каже, якщо б'ю, то цвики так і в кула, то навіть не загинаю. Ну а що, так що дякую хлопцям, глядачам, підписникам. Кому що потрібно, звертайтесь і дзвоніть. Дякую всім за увагу. Будьте всі здорові, миру, щастя, добра. До побачення. Ще, хлопці, хочу цікавий момент зазняти. Ось де Микола, дивіться, кидає вестерн сідло. Так, це сідло. Вестернуське. Так, а це є попруга польська. А це польська попруга. Ця попруга мене не вдарила. Любе дати по носі, як стріляє? Так, вона може. Це тут такий у вас така пряжка цікава. О, така цікава пряжка. Це саме натяжка, затяжняйня. Ну а як же? І вестерн сідло. То скоро перейдуть всі на такі. І все. І зараз... Тепер файно коло не хоч їхати у старості. 100%. Такий цікавий момент, думаю, дивлюся на кола, кігне сідло. Попруга сі волочу, думаю, це треба зазняти. Це все файно, Такі у нас справи. Так, як продам лоші від цього коня, то я куплю собі сідло шкіри. Так, що будьте всі здорові. Так, що не маєш це робити.